Ну а зараз анонсований, так, анонсований експерт Ірина Руденко. Тож як ставитись до цього поняття? Найкращий захист – це напад. І як відбиватися від цих нападів-то? Часто люди вв'язуються в ситуації протиборства, не розуміючи суті того, чого вони хочуть, і суті того, чого хоче інший. Якщо з огляду на тих, хто добувається свого, да, хто, власне, отримує своє, хто за будь-яких умов доходить до своєї мети і, власне, має скажімо, те відчуття того, а що мені потрібно, власне, ці люди намагаються конфлікти обходити. Вони застосовують той так званий принцип психологічного айкідо, да? Тобто ухиляння від конфліктних ситуацій і обхід конфліктних ситуацій. Але при цьому вони дуже чітко оберігають власні ідеї, власні сенси, власні кордони, емоційні, психологічні, я не знаю, там, фізичні і так далі. І от тут дуже важливо зрозуміти, коли я відчуваю, що інша людина хоче перетнути мої кордони, да? Що вона ніби хоче мене образити, вона хоче напасти на мене. Ті дії, які вона робить, це справді є напад, чи я так вважаю, чи я так думаю, чи з огляду на якісь свої переконання, цінності і попередній досвід, мені здається, що це є напад. І є такий так званий метод ненасильницького спілкування, і він також дуже про це. І мова йде про те, що дуже важливо в ситуації, коли я не розумію, чи це напад, чи це дійсно моя фантазія про напад, прояснити ситуацію і піти в спілкування, і сказати людині відкрито, що я бачу, да, або я чую зараз, що по відношенню до мене ти робиш ось це, або говориш ось це. Я відчуваю в зв'язку з цим, наприклад, там, страх, загрозу, пригнічення, сум, біль і так далі. Будь-яка активна дія з нашого боку передбачає зустрічну активну дію, якщо людина також не перебуває в доволі такому свідомому стані, да, емоційно діє. І тому тут ми можемо, знаєте, з маленького конфлікту фактично розпалити, ну, велике протиборство, що, зрештою, я зараз спостерігаю, да, дуже в багатьох колективах, натомість і в підліткових, в першу чергу.